Від нападу їх бережуть броньовані вікна. А що вбереже? Ось від цього. На перший погляд – звичайна монетка. Але чому вона прикріплена під столом? Бо насправді це жучок – пристрій для прослуховування. Для високих чиновників такі не новина, і травити цих жучків вони вже навчилися. Методи різні. Ось, приміром, генератор білого шуму. Коли він включений, будь-які розмови перетворюються на звичайний шуркіт. Це був 2014 рік. Банкова адміністрація президента – один із реальних замахів на Петра Порошенка. От сюди було повішено, зі сторони зайшла людина і поціпила цей взривний пристрій от на цей забор. Він мав спрацювати за допомогою мобільного телефону. Начальник управління державної охорони особисто веде нас до того самого місця. Це вже територія, де вона вже не має відношення до адміністрації, до режимної зони. Але разом з тим місце, звідки охороняємо особи, виїжджають. Написані закони Банкової. Через головні двері адміністрації заходять тільки президент, найближче оточення і офіційні делегації. Для журналістів, депутатів, губернаторів – хід справа через окремий під'їзд. Ми йдемо коридорами президентської адміністрації. Другий поверх. Тут кабінет голови президентської адміністрації. Так, на другому, так? Так, на другому. Угу. На четвертому – кабінет президента. З мене домовлялися. Не можна? Стоп, без спеціального дозволу не можна не те, що на президентський поверх зайти, а навіть знімати зовні вікна головного кабінету країни. Тут регулярно перевіряють ці кімнати. Через ці перевірки Борису Ложкіну довелося навіть розлучитися із улюбленим котом. За часів бізнесу він постійно жив у його кабінеті. Він зараз живе в офісі моїх друзів, і я його провідую. На жаль, останнього часу я його бачив, я думаю, десь місяця півтори тому. Веню, який має власну сторінку у Фейсбуці, в адміністрацію не пустили. Охорона не дозволяє, на жаль. Безпека. На кота можна повісити вибухівку, радіоактивні речовини і, врешті, жучок. Слухай, не хочу розмови на вищому рівні. Не можна бути гарантованими в сучасному світі від прослушки, але, як спеціалісти говорять, зараз ми досить надійно захищаємо адміністрацію президента. А от будівля Кабінету міністрів ще й сама себе захищає від іншої загрози пострілів. Тут основні коридори не мають кутів. Закруглена форма. Це захищає від наскрізного прострілювання. Колись це будували для НКВД. А от де справжні таємниці, то це у так званих перших кабінетах країни. Президент, спікер, прем'єр. Наскільки вони готові відкривати свої двері суспільству? Наскільки прозорі хоча б у такій дрібниці? А от зараз проведемо тест. Ці двері запам'ятала вся країна. Коли у приймальні кабінету спікера українського парламенту розгорілася бійка. Депутат Тетерук проти депутатки Кужель. Це було з того боку дверей. Аби потрапити сюди по інший бік, ми витратили кілька тижнів на переговори. Нарешті ми дійшли до вашого кабінету. Спасибо, що двері ваші відкриті. Welcome. Все, що я з собою приніс, це цей комп'ютер і цей екран. На стінах – пейзажі радянської епохи. Тут так дуже по-радянськи. От золото – це завжди говорить о такій крикливості. У нас часи в золоті, у нас лампа в золоті. Да? Тобто золото – це завжди щось таке царське, щось із ампіра, щось із середньовіков'я, скажімо. Це явно не хай-тай. Навіть годинник з того минулого життя. Його марка – янтарь. Це ж був номенклатура. Це те, що, можливо, нас відрізняє від європейських країн. Спікер Гройсман живе мріями про електронний парламент. Мріяти не заборонено, а то Рада за звичкою загрозна в тонах паперу. Ніби її не винайшли комп'ютерів та планшетів. А це вже точно не з радянської епохи. Ці стіни, виявляється, освятили. Я думаю, що і не один раз, напевно. А при вас вже? Ні, при мені ні. І сесійна зала Верховної Ради освячена. Треба тільки уповати на Господа Бога, щоб все це допомагало. От візуально кабінет достатньо просторний. Його складно назвати таким захламленим.
Это говорит о том, что человек, в общем-то, любит определенную свободу. Камень символизирует такую мужскую энергию, вечность, ну, скорее всего, здесь с какими-то еще и целебными моментами. А тут у Гройсмана цілий командний пункт. Телефонувати президенту не будемо. Можете спробувати, до речі. Чому ні? А то і не є проблема. Я думаю, просто його немає на місці, він у відрядженні сьогодні. Якби був на місці, ви могли б навіть з президентами поговорити. Годинник «Янтар» відбиває 9-ту годину вечора. А у спікера ще робочий день у розпалі. Ви завжди так пізно працюєте? Завжди так пізно працюєте? Завжди. О котрій годині їдете додому? Час, два, три. Тут немає жодного сейфа, зате Гройсман натякає, є ціле секретне приміщення для документів. Для нас Володимир Гройсман відчиняє навіть двері, за якими він відпочиває. Я от перший раз це відкриваю. Ну, табличку точно змінили. Аби зайти до цього кабінету, ми пройшли кілька постів охорони та здали всі мобільні телефони. Що я тут поміняв? По-перше, тут з'явився комп'ютер. Цей кабінет пам'ятає ще прем'єра Лазаренка. Кожний лідер, створивши карманну партію, претендує на керівництво державою. Розкішний ремонт залишився ще від нього. Таке все біле, якісь гобелени на стінах. Ну, вже так воно є. Пам'ятає прем'єра Тимошенко. Я вона інколи навіть ночувала на роботі. Можна повернутися в ту кімнату, де ваша кушетка. І точно цей кабінет не забуде Азарова. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Вони забрали все з країни, в тому числі, я так розумію, що і з кабінетів все позабирали. Залишили кабінет без комп'ютера і телевізора, але з хорошим ремонтом. Ось порівняйте кабінет у 2005-му у квіточках, а це у 2014-му вже із мармуром. Яценюк зізнається, мріє про робочий офіс, як у Меркель. Хрест цей. Я не думаю, что у европейцев в атрибутике, то есть, есть вот показать вот эту идентичность к вере. Это тоже такое местное, скажем. House of Cards. Це майже правда про політику світову. Інколи їхні інтриги не дотягують до наших. Такого Яценюка ви ще не бачили. В принципі, без полу. В основному я сиджу тут без піджака. А інколи робить перерву ось тут. Давайте я вам покажу, пішли. Уперше на екранах кімната, до якої навіть політиків, і то не всіх пускають. Наш ексклюзив. Це така, це MyLecture, це 24 кг. З її допомогою він розслабляє розум, напружуючи тіло. Злості багато, воно дуже корисно. Я не знаю, вправи, напевно, фізичні не будемо робити, да? Next time. Книжкові полиці порожні. Макулатуру ж не буду заповнювати. У шафах сорочка, костюми і краватки. Міняє, якщо не встигає додому заїхати. Доводилося інколи звідси там і в 5 ранку виїжджати, це правда. Але так, щоб ночувати. Були такі випадки, що і треба взагалі під ранок виїхати, переодягнутися. Тут ми, звісно, бачимо, що Яценюк особо нічого не міняв в цьому кабінеті. Він просто привніс щось від себе. Із висоти прем'єрського кабінету йому добре видно усю українську бюрократичну систему. Вона каже, як автомобіль. Їде хоч і повільно, але не зупиняється. Вона рухається. Тільки тут питання, по якій дорозі вона рухається. На цій дорозі отакенні ями, побудовані бетонні споруди. Хтось палить шини ще на цій дорозі. Хтось хоче ці шини тушити, хтось спускає шини у самої машини, але вона їде. Як це виглядає з вікна президентського кабінету? Побачити неможливо. До апартаментів на Банковій пускають лише людей з оточення Петра Порошенка. Заходи безпеки. Як у журналіста німецького журналу «Штерн» опублікували фото, нібито із кабінету президента України. У кадрі не наче її звичайний офіс, але він виявляється бутафорський. Це президентська телестудія, збудована ще при Ющенкові, удосконалена при Порошенкові. Там буквально професійна студія зі звуком, зі світ для запису. Там суфлери спеціально для записів звернення. Вона там, видно, і прижилася. Олег Рибачук, колишній голова секретаріату президента Ющенка, привідкриває завісу, як же насправді виглядають апартаменти першої особи. Це насправді мережа приміщень. Приймальна праворуч, ці подвійні двері, де, власне, робочий стіл кабінет президента.
трошки далі, там йдуть теж приміщення побутові. Там може бути парикмахер, там може бути лікар, масажист. Одна офіційна кімната, друга кімната, там через коридор місце, де можуть чекати там. Ось офіційні фото. Порошенко за своїм столом. Розкіш, шкіряні меблі, позолота, дорогі картини, малахіт. Рибачук каже, багато залишилося від попередників. Але те, що кабінет змінювали під Порошенка, не сумнівається. Будуть намагатися вгадати ваш смак. Там один стиль був Януковича, Ющенка понавозив своїх там старожитностей. Порошенко є теж впевнений. А як виглядає депутатський діловий феншуй? Приймальні народних обранців відкриті для виборців, тобто для нас з вами. Але у кожного з них є ще й робочий кабінет на знаменитих печерських пагорбах. І там такі самі контрасти, як в самій нинішній раді. Від скромних кімнаток до апартаментів класу люкс. Сьогодні ми і туди дісталися. Ряд депутатов прошлого созыва не устраивало, допустим, отсутствие туалета рядом с их кабинетом. И они, например, себе обеспечивали какие-то комнаты отдыха и так далее. И проводили ремонт за свой счет. Ось тільки один епізод із життя Ради минулого скликання. За свой счет я делаю ремонт. Я не можу зрозуміти, в чому проблема. Хід сезону 2013-го. Щонайменше 10 депутатів зробили ремонт та такий, що для своїх апартаментів об'єднували по кілька кімнат. А раніше не було цієї кімнати? Ви її з'єднили? Я просто чуть-чуть переділив. Повний джентльменський набір депутата Гелера. Приймальня з красунньою секретаркою, окрема їдальня, окремий душ, ураду, навіть зі своїм унітазом. А зачем було робити отличний туалет? Пожалуйста, открывайте, я ж вас привозив в гості. Золотого унітаза, к сожалению, нет. Один із козирних депутатських кабінетів уже нинішнього парламенту. На самом деле, я здесь могу поставить раскладушку. Вот, или нормальный диван, побольше здесь жить. Тут можна не тільки працювати, але і відпочивати. Тут где-то є даже комната отдыха, в которой, я не знаю, я ніколи не отдыхал, на самом деле, ну, конечно. Ого! Кожаний диван! У депутата від радикальної партії, а донедавна бізнесмена-мільйонера, все під рукою. Да тут даже душ є. Да. Так це гостинічний номер. Якщо у рибалки номер люкс, то тут економ-клас. Ніяких привілегій. Це найскромніше робоче місце парламенту. Портрет на стіні сам за себе говорить, з якої партії хазяїн. Екскурсію Вадим Івченко проводить за півхвилини. 9 квадратних метрів. Тут два помічника сидять. Отакий маленький вход. А тут сидить депутат. Та в традиції українського істеблішменту депутат Івченко вписується погано. Якщо приїжджає серйозний пацан чи серйозна пацанка на серйозну посаду, то там мене можуть міняти багато знову, в тому числі за власний рахунок. А на мій взгляд, це є формою політичної корупції, тому що людей, які одновременно є бізнесменами і державними служащими, є те, що не весть откуда беруться якісь матеріальні средства. Інколи ниточки тягнуться до спеціальних фондів. Економіст Андрій Блінов демонструє нам інсайдерську інформацію. Це план. Скільки витратить на себе наступного року, наприклад, Міністерство економіки. Цифри не набагато відрізняються від тих, що були за часів Януковича. І ось, зверніть увагу, спецфонд. І скільки таких спецфондів по всім міністерствам? У нас же кризисна обстановка в государстві. Государство зараз запрещає тратити гроші на обновлення якихось кабінетів, затрати на подобну закупку матеріальних средств, включаючи, наприклад, закупку автомобілів. Але що відбувається насправді? «Нафтогаз» оголошує тендер на оренду 33 автомобілів представницького класу. Державне управління справами витрачає 1,5 мільйона гривень на ремонт адміністрації президента. Міністр аграрної політики робить ремонт у кабінеті. Каже, за власний рахунок. Але задекларував лише 75 тисяч гривень. Зараз всі роблять вид, що, що на це тратити не треба, Но оно как-то тратится, тем не менее. Вот. Ну, судя по всему, неформальными каналами. Цього тижня у парламенті битва за бюджет наступного року обіцяє бути гарячою. Бівці! Скільки чиновники випишуть на себе, поки можемо тільки гадати. Така вже політика по-українськи. Що ж, здається, вони і дійсно стали більш відкритими. Готові пускати до себе журналістів, відчиняють двері і навіть ніби соромляться тих розкошів, що дозволяли собі попередники. Їх кабінети стали прозорішими. Це лише видима частина айсбергу. А що глибше? Які справи вирішуються у цих кабінетах? Але це вже зовсім інша історія.